У Миколаєві водії-далекобійники померли через надмірне вживання алкоголю. Ви дивитесь новини на UA Миколаїв. В студії працює Ніна Булах. Добрий ранок. Три з половиною проміли алкоголю в крові. Далекобійники, яких знайшли мертвими у Варварівці, біля одного з придорожніх готелів, померли від алкогольної інтоксикації. Про результати експертизи повідомила речниця Нацполіції Олена Бережна. За результатами проведення судово-медичних експертиз, можна вже говорити про те, що далекобійники в місті Миколаєві померли від надмірного споживання алкоголю. Спочатку була проведена судово-медична експертиза тіл загиблих, в результаті яких було встановлено, що у крові померлих було виявлено близько у кожного з них близько 3,5 проміли алкоголю. І за результатами додаткової експертизи на вміст сурогатних речовин та метилового спирту було встановлено, що цих речовин не було виявлено. Отже, говорити про те, що вони могли отруїтися якимись сурогатними речовинами, не можна. Поліція звернулася до Держпродспоживслужби з проханням перевірити всі заклади, в яких харчувалися та вживали алкоголь далекобійники, з метою їхньої перевірки. Нагадаємо, 14 грудня правоохоронці знайшли мертвими двох далекобійників. Тіло одного з водіїв було у вантажівці, іншого – у кафе на території стоянки. Ще трьох чоловіків того ж вечора госпіталізували. Після отримання медичної допомоги 15 грудня водії повернулися до роботи. Їх життю і здоров'ю нічого не загрожує. Про дотримання прав та соціалізацію засуджених після закінчення строку відбування покарання говорили у кризовому медіа-центрі. Серед присутніх – представники прокуратури, центрів пробації, Державної міграційної служби, регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги тощо. Актуальні питання – паспортизація колишніх ув'язнених та їх працевлаштування. Будемо намагатися обговорити результати наших моніторингових візитів до усіх фактично колоній, які є на території Миколаївської області. В цьому році я їх всі об'їздив, тільки не доїхав до Казанківської колонії. Чому? Тому що були інші питання службового характеру. Досить багато осіб, які перебувають в місцях позбавлення волі, зверталися з певними скаргами. Про це ми зараз будемо говорити. Це питання, які стосувалися саме надання десь і медичної допомоги, десь і побутового влаштування. І саме найголовніше для нас, яке питання сьогодні буде обговорюватися, це те, якими вони увійдуть в наше суспільство після звільнення. Що вони будуть робити? Чи вони будуть працювати? Чи матимуть вже можливість отримати соціальну допомогу, якесь працевлаштування? Чи матимуть вони взагалі будь-які документи? І також лікування, тому що дуже багато людей звільняються вже з якимись хронічними захворюваннями, які необхідно потім уже стаціонарі доліковувати. На Миколаївщині, згідно даних поліції, цьогоріч зафіксовано збільшення рецидивної злочинності майже вдвічі, розповів Вадим Жипало. І це була вся інформація на цю годину. Наступний випуск новин вмикайте о 8:00, а я передаю слово колезі з нового дня. Не перемикайтесь.